9 в Україні. Далі актуальні новини на цей час. У студії Тетяна Будь. Моє вітання. Четверо українських військових поранені внаслідок ворожих обстрілів напередодні. Тепер вони в лікарні. За минулу добу 44 ворожі атаки. На Луганському напрямку поблизу Троїцького окупанти гатили з мінометів і гранатометів. Під обстріл потрапили захисники Попасної. На Донецькому напрямку бойовики мінометними атаками накрили Водяне. Кулемети агресор застосовував по наших опорних пунктах біля Павлополя, а стрілецьку зброю під Талаківкою, Мар'їнкою та поблизу шахти Бутівка. У прифронтовій Красногорівці напередодні побувала наша знімальна група. Репортаж звідти. Ігоря Левенка. Він цілився в голову, бо, виходить, у мене одна голова виглядала. Просвистіла біля самої скроні. Куля снайпера ледь не обірвала життя Олександра. Боєць розповідає, за період служби тут такого ще не траплялося. Ворожа група посеред білого дня підкралася надто близько до позиції. Першим відкрив вогонь снайпер. В основному заповзали з 9-ї вечора до 12-ї. Ми замічали їх. Ось вже почали день заповзати. Метри 350. Армієць каже, як почув кулю, миттю впав на землю. Та супротивник стрільбу не припинив, а навпаки почав ще більше поливати позицію. Автоматчик теж вогонь очинив по хлопцях, не давав, щоб пострілювались. Бійці не виключають, що з боку ворога могли бути і втрати. А ще солдати кажуть, у бойовиків на позиціях відбулася ротація. В цей період вони надто активні. Новачки випробовують оборону українців на міць і через це часто гинуть. Я думаю, їх ще добре платять, сюди лізти, це опасно. Тим більше, отримати таку відповідку. Нині в районі Мар'їнки та Красногорівки великі калібри ворог не застосовує. Та жоден день тут не минає без провокацій. Під вогонь потрапляють і укріплення військових, і мирне населення. Обстрілюючи місцевих жителів, при цьому звинувачуючи Збройні Сили України. Вони це роблять з метою дискредитації українських військовослужбовців, так як те місце, звідки вони забирають поранених, знаходиться за 3 кілометри від останньої позиції наших Збройних сил України. Тобто ніяка зброя, ні стрілецька, ні снайперська гвинтівка, навіть БМП туди не достане. Із Донецької області Ігор Левинок, Євген Пахольчук, Антон Чиженко. Новини, телеканал «Інтер». Близько 9 000 мирних жителів були поранені за 4 роки війни на Сході. Такі останні дані моніторингової місії ООН із прав людини. В Україні ж офіційної статистики й досі немає, тож люди часто не можуть оформити інвалідність і змушені лікуватися власним коштом. Кілька правозахисних організацій вже розробляють законодавчу базу, яка б забезпечила постраждалим соціальний захист. Правозахисники зазначають, жителі Донбасу і так званої сірої зони мусять мати особливий статус. Деяких державних службовців направляють туди працювати, і після цього вони отримують статус учасника. А ті люди, які там постійно живуть, які з цим стикаються, і після цього ще отримують поранення, вони жодного статусу не отримують. Це несправедливо. На адмінкордоні з окупованим Кримом затримала українку, яка допомагала провести незаконні російські вибори на півострові. Жінка була довірною особою Володимира Путіна, повідомив у Фейсбуці генпрокурор Юрій Луценко. В анексованому Криму підозрювана збирала підписи на користь російського президента, аби той висунув свою кандидатуру на виборах. Так, жінка сприяла підривній діяльності Росії проти України, зазначив Луценко. Справу розслідує прокуратура Автономної Республіки Крим. Там затримані підготували підозру за державну зраду. Угорщина втретє заблокувала проведення в Брюсселі засідання комісії Україна-НАТО на рівні міністрів закордонних справ. Зустріч комісії підтримали всі союзники Альянсу, втім Угорщина наклала вето. В такий спосіб Будапешт продовжує вимагати від України перегляду закону про освіту. Угорщина вважає, що він порушує права нацменшин, оскільки передбачає поступове збільшення навчання українською мовою. Україна йти на поступки не збирається. Наш закон про мову схвалила Венеційська комісія. З гучного корупційного скандалу почала роботу весняна сесія ПАРЄ у Страсбурзі. Спеціальна слідча група представила доповідь. В ній йшлося про те, що деякі країни намагалися вплинути на рішення в асамблеї. В документі зазначені прізвища 5 делегатів ПАРЄ, ймовірно, причетних до корупції. Серед них – екс-президент організації Педро Аграмунд. Також у ПАРЄ цього тижня говоритимуть про фінансування і діло, проблеми мігрантів, ксенофобію та антисемітизм, питання незаконних виборів в Криму, як на те сподівалася Україна, не розглядатимуть. В ПАРЄ відхилили цю пропозицію на користь обговорення ситуації в Сирії.
На хабарі попалися двоє підполковників поліції Хмельницького. Вони допомагали призовникам ухилятися від проходження строкової служби. Високопосадовців спіймали, коли ті брали чергову суму – 1300 доларів. Найближчі 3 місяці вони проведуть за ґратами. Один із підозрюваних обіймав посаду керівника підрозділу, інший був слідчим. Наразі вони вже відсторонені від займаних посад. Санкція статті, за якою висунено обвинувачення, передбачає позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з конфіскацією майна. Напередодні у столиці відкрили виставку творчих робіт людей з інвалідністю. Картини створені без залучення рук, об'ємні фрески незрячих митців, а також полотна, які лікують. Все це бачила Катерина Сривкова. Не спіши, все хорошо, набирай більше красочки, все вийде. Уже понад 3 роки Наталка із захопленням малює. Для дівчинки це не тільки задоволення, але й ефективна терапія. Її роботи регулярно перемагають у районних та міських творчих конкурсах. Вона отлично підбирає цвіт. Вона знає, чого вона хоче і як це зобразити. Тут кожне движення – це якась маленька перемога. Вони рисують пальчиками, і це розвиває, як дійсно, як розвиття моторики мелкої. Наші спільні зусилля, вони от приносять чудесні результати. Ми, звісно, не могли подумати, що Наташа зможе, тому що у нас дуже тяжкий діагноз і ручки у нас дуже погано. Ми навіть не вірили, що щось вийде. Роботи Наталки разом з іншими творами особливих людей стали прикрасою виставки, а ще символом віри у власні можливості. Федір пише реалістичні картини, тримаючи пензлик зубами. Помастаю я самоучка. Так сложилося, що я в інтернаті рос, що там займалися гуртками різними. І побачив, що маслом пишуть картини. І подобалося. А ці картини створили незрячі митці. Аби передати свою ідею, крім кольору, автори використали об'ємні рельєфні форми. Тож і сприймати витвори варто на дотик. Для створення таких робіт використовували малярську техніку. Спочатку робили заготовки, потім обводили їх, а розфарбовувати допомагали вчителі. Незрячі чи слабозорі ніколи не малювали, ніколи. Вони не вміють цього робити. Але в них таке бажання – я хочу малювати. І коли почали малювати, це було стільки радості, стільки всього, що я малюю, це в мене виходить. Організатори зібрали талановитих людей з обмеженими можливостями не лише, аби подарувати приємні емоції, а й допомогти вийти у світ. Сподіваються, що це спонукатиме роботодавців надати їм змогу заробляти своєю творчістю. Катерина Сирокова, Валентин Біліч, Богдан Савруцький. Новини телеканал «Інтер». Трагедія у Торонто. Вантажівка в'їхала у перехожих на тротуарі. 10 осіб загинули, ще 15 в лікарні, деякі з них у критичному стані. За даними посольства України в Канаді, українців серед загиблих та постраждалих немає. Водія вантажівки затримали. Ним виявився 25-річний житель передмістя Торонто Алек Мінасян. Поліція наразі з'ясовує, чому він так вчинив. За інформацією правоохоронців, хлопець не пов'язаний з жодним терористичним угрупованням, тож говорити про теракт зарано. Сенатський комітет з міжнародних відносин підтримав кандидатуру Майка Помпео на посаду державного секретаря США. За проголосувало 11 республіканців проти 9 демократів. Тепер його кандидатуру мають затвердити на голосуванні Сенату. За словами лідера республіканців, на підтримку Помпео є достатньо голосів. Голосування відбудеться вже цими днями, тож новоспечений держсекретар може навіть встигнути взяти участь у саміті НАТО в Брюсселі вже цієї п'ятниці. Майже 200 військових дезінфікують територію британського Солсбері. Про це повідомив очільник Міноборони Королівства Гевін Вільямсон. Крім того, він наголосив, що уряд країни вирішив підсилити оборонну політику та методи протидії для стримування російської агресії. І нагадаю, на початку березня в Солсбері були отруєні колишній російський шпигун Сергій Скрипаль та його донька Юлія. Вони вже прийшли до тями та йдуть на поправку. Офіційний Лондон звинуватив у цій хімічній атаці Росію. Прем'єр-міністр країни заявила, що для цього є достатньо доказів. На тлі масових протестів прем'єр-міністр Вірменії Серж Сарксян подав відставку. 11 днів поспіль жителі Єревана виходили на мітинги, бо не хотіли бачити колишнього президента очільником уряду. Попри щоденні затримання, люди не здавалися і, зрештою, домоглися свого. Всі подробиці від Катерини Кравець. Нікол Пашинян мав рацію, а я помилявся. Заяву про відставку саме із такими словами поширила прес-служба Сержа Сарксяна. На тлі масових протестів він не протримався і тижня в прем'єрському кріслі.
Нинішня ситуація може бути розв'язана кількома шляхами, але на жоден з них я не піду. Це не моє. Я залишаю пост керівника країни, посаду прем'єр-міністра. Масові протести спалахнули 13 квітня, коли стало зрозуміло, що Сарксян, відбувши два президентські терміни, претендує також на посаду прем'єра, яка після конституційної реформи 2015 року стала ключовою у країні. Щодня мітингарі збиралися у центрі Єревана, блокували вулиці та держустанови, аби висловити незгоду із тим, що вони вважають узурпацією влади. Попри це парламент обрав Сарксяна новим прем'єром. А лідер опозиційного руху Нікол Пашинян оголосив оксамитову революцію. Мовляв, протестувальники влаштовуватимуть акції громадянської непокори, не вдаючись до насилля. Попри численні затримання активістів, люди і далі щодня виходили на протести. Сарксян намагався домовитися із Пашиняном, але той відповів, що єдине, що він згоден обговорювати із новоспеченим прем'єром, це його відставку. Протести тривали й далі. Зрештою, до мітингарів приєдналися військові. На тлі масових протестів Євросоюз закликав Вірменію звільнити усіх затриманих, включно з трьома опозиційними депутатами, серед яких був і сам лідер опозиційного руху Нікол Пашинян. Їх звільнили незадовго до оголошення Сарксяну про відставку. Люди на площах почали танцювати та святкувати свою перемогу. Для мене це наче ще один день незалежності, нової незалежності Вірменії. Сьогодні ми творимо нову Вірменію. Я дуже щасливий. Ми празднуємо освобождення народу від сарксянського режиму. Хочемо жити хорошо, хочемо жити лучше. Після відставки Сарксяна виконувати обов'язки голови уряду призначили першого віце-прем'єра Карена Карапетяна. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. У Парижі страйкують працівники державної залізниці. Скасували 2/3 рейсів. Залізничники не виходять на роботу вже 10-й день протягом цього місяця і планують страйкувати до червня. В такий спосіб люди виступають проти реформи, яка обмежує їхні привілеї. Йдеться про пожиттєву гарантію роботи і ранній вихід на пенсію. До залізничників доєдналися працівники французької авіакомпанії Air France. Там вимагають підвищення заробітної плати. 20 років за ґратами отримав підозрюваний в організації паризьких терактів Салаха Абдеслама. Напередодні засудили в Бельгії, щоправда, не за теракти, а за стрілянину з поліцією під час затримання. Що чекає на злочинця далі, з'ясовувала наш брюссельський кореспондент Олена Абрамович. Без жертв та обвинувачених, лише представники сторін. Так, кримінальний суд Брюсселя оголосив своє рішення. Салах Абдеслам був тут тільки на першому слуханні, адже зараз перебуває у в'язниці у Франції. Там на нього чекає суд у справі паризьких терактів. У Брюсселі ж озвучили вирок за замах на життя поліцейських під час затримання в Бельгії. Ще до початку суд попередив – злочинця в залі не буде. Здається, уже остаточно підтверджено, що зацікавлених сторін не буде. Присутність не обов'язкова. Свідчень від Абдеслама давно чекають родичі загиблих. Він єдиний, хто вижив з учасників терактів у Парижі восени 2015-го. Та під час попередніх слухань Абдеслам відмовився говорити. Його послідовники розцінили це як героїзм, а сім'ї жертв стали вимагати справедливого покарання. Для нас дуже важливо бути тут, бо всі жертви мають право знати правду і бачити правосуддя. Ми частина великої історії терактів від Парижа до Брюсселя і маємо право знати, що сталося. Суд виніс вирок 20 років за ґратами, рівно стільки, скільки просили прокурори. Та ще більший термін йому загрожує у Франції, де судитимуть по суті, власне, за організацію терактів. Якщо його засудить кримінальний суд Парижа, а це може статися протягом наступного року, то я думаю, оскільки вироки сукупні, йому спочатку доведеться відсидіти у Франції, оскільки це пріоритетна справа. Абдеслама затримали в Брюсселі навесні 2016-го. Він відстрілювався, проте поліція не постраждала. А от під час терактів у Парижі 2015-го, після участі в яких він утік до Бельгії, загинули 130 людей. Більше того, підозрюють, що саме Абдеслам завіз до Бельгії щонайменше 10 терористів із Сирії. Шестеро з них причетні до паризьких терактів у листопаді 2015-го, ще четверо – до брюссельських на кілька місяців пізніше.
З Брюсселя Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини. Європейське бюро телеканалу «Інтер». Подихати забрудненим повітрям з різних куточків світу пропонують на виставці в Лондоні. Просто небо. Організатори встановили 5 куполів. У них повітря зі столиць Великобританії, Індії, Китаю, Бразилії та острова Таутра в Норвегії. Повітря в останній Маківці найчистіше. Найбрудніша атмосфера в індійському Нью-Делі. За даними ВООЗ, понад 92% землян дихає забрудненим повітрям. Мета організаторів виставки – привернути увагу до цієї проблеми. Футбольний турнір для бабусь відбувся на південному заході Литви. За першість боролися 7 команд. Як літні гравчині володіють м'ячем, дивіться у нашому сюжеті далі. Це турнір з футболу в містечку на південному сході Литви. Звичайні правила, але незвичайні гравці. На полі у формі – жінки поважного віку. Рамут Картавчин, 61. Вона – колишній працівник поліції, а нині грає у футбол для бабусь. Я почала грати у футбол 3 роки тому. Мене підбили на це онуки. 2 з 5 юні футболісти. І я щаслива, що ця гра стала і моєю пристрастю. Це вже третій такий турнір. Гравчині у віці прийшли підтримати онуки. У кожній команді від 4 до 6 учасниць. Наймолодший – 43, найстарший – 71. За кубок змагаються 7 команд. Перший гол забиває команда «Картавчин». Перемогу на цьогорічному турнірі здобуває ось ця збірна. Її гравчині, розповідають, познайомилися буквально перед змаганнями. І виграти їм допомогли не професійні навички і не злагодженість у грі, а ентузіазм. Ми вперше зустрілися в Каунасі перед самою поїздкою на турнір. Разом нас зібрав наш тренер. На турнірі ми також граємо вперше. Організатори кажуть, такі турніри проводять, аби заохотити літніх людей до більш активного способу життя. Адже для гри вік не перешкода. Олександра Осипова, новини телеканал «Інтер». Понад 1 мільйон тюльпанів розцвів у Кропивницькому дендропарку. Цьогоріч там висадили 60 видів цих квітів, більшість сортів нідерландські. Попри вибагливість, український клімат рослини вподобали. Загалом на 12 гектарах висадили близько 2 мільйонів квітів. Причому тематичними візерунками від червоних сердець до української вишиванки. Між рядками зробили спеціальні доріжки, аби можна було сфотографуватися на квіточому тлі без шкоди для рослин. Вам приємного вівторка і лише гарних новин. Побачимося вже завтра.